Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий Дмитро Глущенко написав звернення до влади та українців далі мовою оригіналу. Я не професійний військовий. Я доброволець з першого дня війни. Маю економічну освіту, ступінь MBA і 30-річний управлінський досвід. І в цих питаннях я щось трохи розумію. Після того, як Конгрес США не проголосував фінансову допомогу Україні, піднялася інформаційна буря, типу все пропало. Що без американської фінансової допомоги ми програємо війну. А я вам скажу, друзі, що з таким підходом до державного управління і військової організації, такою корупцією і неефективністю ми з любою допомогою війну програємо. Я вважаю, що допомога нам заважає, стимулює нас нічого не робити в напрямку модернізації держави. Так що, скільки нам грошей не дай, ми все просеремо. Влада почне будувати кришталеві мости, класти золоту бруківку і саджати пальми посеред зими. А також переводити мільярди в офшори, поки ми тут не закінчимось. Мародери від влади втечуть за кордон, а рожевим поні, для яких зараз війни не існує, почнеться Буча і Бахмут. І нам треба не про фінансову допомогу зараз думати, а міняти державу. І часу в нас більше не залишилось. Бо гроші у нас насправді то є. Щорічно на корупції ми втрачаємо близько 40 мільярдів доларів. Ну подивіться, будь ласка, розслідування Марії Барабаш, Юлії Радуги. І цих коштів достатньо, щоб забезпечити наші потреби і ще дати комусь в борг. Нам терміново потрібно змінювати державне управління. І рецепти вже відомі. Це скорочення апарату, непотрібного адміністрування, а також автоматизації процесів. Потрібна мобілізація влади. І це не фантазія, це те, без чого ми не вижимо. Головне і найважливіше – нам терміново необхідно міняти армію. Переводити на натівські стандарти, бо, на жаль, на другому році війни ми маємо відсталу радянську армію зі всіма її недоліками. З космічною тупорилою і неефективною бюрократією, про яку я взагалі зніму окремі відео. Громіською і неповороткою системою адміністрування. Про це дуже компетентно розповідає Юрій Бутусов. Ось один елемент. Система радянських учебок. На них витрачається купа ресурсів. Укомплектовані штати, навіть черга там стоїть. А в результаті приходить боєць, нічого не вміє. Відстріляв тільки 30 патронів, в кращому випадку. Зато має БЗВП, це базовий рівень військової підготовки. А ми його по новій навчаємо. Ось цю підготовку можна віддати базову на рівень бригад. Залишити там якісь спеціалізовані підрозділи навчання. Бо ми краще знаємо, що тут бійцю у нас необхідно. І маємо для цього ресурси. І у нас його точно, друзі, не вкрадуть. Бо ми знайшли бійця на конкретну посаду, дали йому відношення, а його тупо віджали з учебки. В штурмовики. І цей випадок не поодинокий. Нам потрібна нова логістика. Бо виграє той, в кого краща логістика. Всім необхідним нас досі на сьогодні забезпечать волонтери. Автівки, дрони, тепловізори, зв'язок, засоби РЕП, РЕР. У ворога все це дає держава. І вже з великою перевагою. Це вам, друзі, про ялиночки і бруківочку. Головне, нам потрібна стратегія. По-перше, наверху визначитись, хто командує армією. Чи Залужний, Сирський, Єрмак, а може президент. Відповідальний повинен бути тільки один. По-друге, а що для нас є перемога? Як ми будемо її досягати, спираючись на існуючу ресурсну базу? Без фантазій. Бо покава в Криму, друзі, то круто, але так можна воювати безкінечно. Стратегія – це також ясність для нас і тих, кого будуть мобілізувати. Який термін служби? Умови після звільнення. Адекватне визначення місця служби. Адекватна підготовка. І не потрібно айтішника пхати в штурмовики. І взагалі стратегія – це зміна відношення до бійців. Бо ніхто не хоче бути гарматним м'ясом. А такого відношення радянського ще забагато. Ми поступаємося ворогу майже у всьому. В кількості, озброєнні, в людях, грошах. Ми перемагаємо в мотивації і креативності.
і тримаємось за рахунок героїзму і життів кращих воїнів. Але це не безкінечно. Мотивація і герої вже закінчуються. Перемогти ми можемо тільки... Військові Анатолії НАТО Мицькан у той же час зазначає наступне. Про Залужного і Сирського частина перша Залужний. Перед тим, як почати, прояснимо наступне. Заміна головнокомандувача – це процес поганий не тільки з політичних причин, а й з організаційної. То не проходить одна людина і все. Це не айтишників менеджера поміняти. Полетить вся вертикаль командування, бо новий головкома ставить своїх людей. Десь буде без змін, десь будуть зміни. Проблема в тому, що швидко це не робиться і певний час стратегії Сил оборони України буде застій. Орки цим скористаються аж бігом. Сезон весна-літо буде неприємним. Готуйтеся, тому навіть якби замість Валерія Федоровича прийшов кращий стратег, приємного однаково буде б мало. Залужний без перебільшення. Хороший головнокомандувач. Я спілкувався з людьми, які знають його особисто, то відкликалися виключно позитивно. Розумний, людяний, справедливий. Аналізуючи його роботу, можу додати: обережний. Мені як колишньому солдату подобається такий підхід. Немає оцих зациклень на символічних перемогах, а є чіткий план роботи. Але офіс президента можу додати незручний. Це перший тригер. Відколи це військові стратеги мають бути зручні? Вони мають робити роботу. Сирський зручний, бо його тягнули ще з 22-го року. В Залужного величезний кредит довіри від цивільних, солдат до західних партнерів. Він себе в історію вписав як блискучий тактик і стратег. Але ситуація така, що офіс президента не контактує з реальністю. Йому такі фігури не потрібні, бо в них вже перемога і переміг особисто Зеленський. Сирського такого кредиту довіри немає і не буде. Він лояльний до офісу президента. Не вірите? 90% усіх його нагород, включно зі званням Героя України, після 22-го року. На доказ незручності Залужного додаю коментарі міністра оборони Умєрова західним союзникам про відставку Валерія Федоровича. Якщо читати, включаючи голову, виходить наступне. Залужний всіма можливими способами не дозволяв МОУ обсиратися. Пояснюю по пунктах, які надав новий міністр оборони України. Перше. Залужний не контролює повною мірою ситуацію в ЗСУ, що призводить до відчутних тактичних поразок на полі бою. Це вилами по воді писано. А стосовно поразок, то ОК «Схід», де найбільші втрати, командував безпосередньо Сирський. Друге, Залужний не інформує у повній мірі про розробку планів ведення військової кампанії на 24-й рік керівництво держави та керівництво Міністерства оборони України. Це він якраз правильно робить, якщо це правда. В таких речах має бути певна секретність, як мінімум від Єрмака, Татарова і Портнова. Якщо не помиляюся, є 4 секретні документи, зміст яких, крім Залужного, може знати ще дуже маленька кількість осіб. Це один з них. Третє, Залужний виступає категорично проти цивільного контролю над ЗСУ. При його мовчазній згоді інспектора МОУ чиняться перепони їх діяльності, бо є речі, куди цивільним зась. Уявіть собі колегіум лікарів, де цивільні контролюють, як їм робити надскладну операцію, ціна якої життя пацієнта. Немає чого лізти туди, де ти не петриєш. Четверте, Залужний не вірить у перемогу і з виправданим песимізмом ставиться до планів, наказів та заяв президента та вважає їх непрофесійними та не здійсненними, бо президент не військовий і навіть не строковик. Для оптимізму вже маєте телемарафон. Пояснюю простіше. Толковий командир завжди прорахує найгірші сценарії та відштовхується від них. Якщо командир їх не прораховує, а повторює мантру простих солдатів, все буде добре, нас пронесе, ми переможемо, це штабний кашкет, а не командир. Віра в перемогу потрібна солдатам, в командира має бути план, як її досягнути. П'яте. Залужний підриває єдність військово-політичного керівництва, державою фактично протиставляє військове керівництво керівництву політичному. Ну, дійсно, гавкання безуглої кампанії на Валерія Залужного – це якраз спроба цю єдність налагодити. Це якби злодій називав чесного злодієм. Десь так працює підміна понять. Шосте, Залужний фактично відключив МОУ від процесу переговорів США про постачання зброї та намагається зробити це з іншими союзниками. Це ми говоримо зараз про те МОУ, де яйця по 17 гривень, тендери з хабарними Гринкевичами, корупція у ТЦК, скандал по зимових куртках і непотрібні весільні дрони. Про це МОУ чи є ще якесь чесне, але ми про них не знаємо. Вибачте, але з такими друзями ворогів не треба. Нагадаю, про прийняття 82-71 фактично зв'язало руки Залужному в плані кадрових перестановок, і того ми маємо. Валерій Федорович фактично бився проти переважаючих у всьому орків з однією зв'язаною рукою і ще й давав їм по зубам, і зняли його не тому, що, цитую, війна 2024-го вимагає іншого підходу, а тому, що коли у тебе така довіра і такі рейтинги, ти за замовчуванням стаєш політичною фігурою. Банально, скільки без вас проголосували за нього, якби
якби він пішов у президенти. Чи скільки б з вас трохи підзаспокоїлися, якби він став міністром оборони? Ну от бачите, а такі фігури не вигідні жодній владі. Ні цій, котра може прийти на заміну. Мене в плані Залужного турбує не стільки його зняття з посади, з чим я особисто категорично не згодний, але кого ж то цікавить, як подальша його доля. В кращому сценарії він міг би очолити ОК «Схід» замість Сирського, тому що він хороший стратег, в трохи гіршому випадку комбриг. От то буде бригада, куди проситимуться всі і руки розв'язаніші. У його звільнення з рядів Збройних сил я слабо вірю, бо законних підстав для цього немає, хоча може бути і таке. Але як воно буде, не знаю. Знаю, що для нас з вами не змінюється нічого, бо нашим воїнам завжди потрібна наша підтримка. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!